тут, у Сент-Міклуші, Ілона Зріні та Імра Текелі досі тримаються за руки. Кохання цих двох відомих історичних постатей цього разу стало темою для проведення масштабного квіткового фестивалю. В дні фестивалю чинодійський замок, Сент-Міклуш та територія навколо нього перетворяться на справжню оранжерею. Свої роботи сюди привезли професійні флористи з усієї України. Ну а всі квіткові композиції вони присвятили романтичній історії кохання, яка сталася тут кілька століть тому. Ідея прикрашати замки квітами в Європі не нова, тож цю традицію вирішили перейняти і на Закарпатті. Це європейська традиція, тому що замки зберігаються, замки реставруються, замки подобаються людям і красиві руїни щось то для людей енергетично означають. І тому хочеться і привернути увагу до замків українських, і прикрасити їх, і вдихнути в них, можна сказати, і свіжість, і нове життя, і гармонії. Ми знаємо, що княгиня Ілона Зріні дуже любила квіти, вона сама їх вирощувала, і тому сьогодні це свято присвячене саме їй. Для флористів такий фестиваль – чудова можливість себе проявити. 8 команд фантазували не один місяць, перш ніж подати ескіз, а вже тут, на місці, працювали над створенням самої композиції. Это ковер Полина Школьникова назвала оберег. То есть этот оберегающий Украину, оберегающий замок, любовный такой оберег, сделан из 4500 роз. Держаться он будет, неделю он может простоять. И, учитывая, что вчера был дождь, его смочило, и он хорошо себя чувствует. 30 тисяч троянд, гортензії, ромашки та інші місцеві квіти і трави допомогли флористам створити справді унікальні роботи, що допомогли відвідувачам зрозуміти, наскільки сильними були почуття закоханих. Полтори тисячі роз в цій арці, гортензія місна, достатньо любезна, десь 200 штук наш, місцевими жителями, кліматис зібрані. Колоски, вот такие вот, которые переплетают эту сетку. Эта работа называется «Портал любви из прошлого в будущее». Это спальня Ілони Зріні, и это место ее любви. Уже не вперше в замку майстрині із Мінська Надія Тараткевич. Щоправда, торік була тут волонтером, зараз представляє вже власну композицію. Перш ніж створити роботу, багато читала про життя, подвиги, ну і, звісно, кохання Ілони Зріні. Життя Ілони Зріні – це як рок забілі, там було все. И любовь, и нежность, и войны, и непонимание, и трудности, которые она благополучно это все перенесла. Вот поэтому у меня получился такой проект. Здесь превалирует красный цвет, любовь, страсть, сердце. Стальная проволока – это война, ее стальной характер. Нежно-розовая – это ее нежность. Свечи – это романтика. Безліч оригінальних фотозон, майстер-класи, літературні читання та екскурсії. Кожен відвідувач міг знайти для себе багато цікавого. Мені дуже приємно, я вперше в цьому замку. І він так прикрашений такою кількістю троянд і таке гарне названня – кохання, така гарна назва. Я думаю, що краса спасе мир. Я рада, що я сюди прийшла сьогодні, тому що я приїздом, але перше, що я бачу, мені дуже подобається. Замок викликає дуже гарні емоції, я вже колись тут була і повернулася ще раз. Квіти, мені подобаються квіти, вони прикрашають наше життя, тому добре, що такі фестивалі проходять. Уже наступного року фестиваль квітів організатори планують зробити міжнародним.